А зараз я розкажу, як зареєструватися на здачу національного мультипредметного тесту. Для цього у стрічці пошуковика задай «Український центр оцінювання якості освіти». Перейди за посиланням на сайт цього центру. Зайди у розділ «ДПА ЗНО». Далі тобі потрібно натиснути активну кнопку «Зареєструватися» і створити свою реєстраційну картку. Будь ласка, будьте дуже уважними, коли заповнюєте поля прізвище, ім'я і по батькові, номер і серію свого паспорта, дату народження. Обов'язково перевірте, чи ви правильно зазначили номер свого мобільного телефону. Тому що ця інформація буде важлива не тільки для тестування, а й коли ви будете вступати. Обов'язково заповни поля вибору предметів на ЗНО. Ці поля, повторюю ще раз, заповнювати треба обов'язково, незважаючи на те, що цьогоріч ЗНО буде відбуватися у формі національного мультипредметного тесту, коли всі учасники складатимуть одночасно одразу три предмети – українську мову, математику і історію. Якщо маєш змогу, роздрукуй свою реєстраційну картку, заповни заяву власноруч і разом із копією паспорта занеси керівникові закладу освіти, де ти навчаєшся зараз. Якщо ж ти не маєш такої можливості, або ти є випускником минулих років, тоді ці документи потрібно надіслати рекомендованим листом на адресу Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Якщо ж ти не маєш доступу і не можеш скористатися послугами поштового зв'язку, документи можна надіслати електронною поштою в темі листа, обов'язково зазначивши своє прізвище і вказавши, що це є реєстраційні документи. Не хвилюйся, якщо ти не маєш можливості переслати документи ні поштою, ні електронною поштою. Достатньо уже і того, що ти створив реєстраційну картку. Найближчим часом з тобою зв'яжуться і вкажуть тобі логін і пароль, за яким ти зможеш зайти до свого кабінету і побачити усю необхідну і актуальну для себе інформацію. Усі посилання і адресу регіонального центру ти можеш знайти під описами цього відео. Успіхів!